Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Монк Маленькі Танки. І в цьому відео я вам хочу розповісти все про геллоуінський саме івент, котрий вже стартує в жовтні, про всі головні події, нагороди, що буде приходити, квести, що можна буде отримати, який буде, до речі, теж подарунок. Про все це ви дізнаєтесь в самому відео. А для початку, шановні, не забувайте підписуватись на мій телеграм, там теж анонси стосовно розіграшів, цікавих танчиків, новинок і таке іншого. Протискайте свої смачні вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! До речі, ви здивуєтесь, але якщо побачили, останнім часом грі давно не було якихось фан-режимів. А знаєте чому? Тому що якраз зараз ще поки що можна буде допройти квест саме на 300 тисяч пошкодження, і тому розробники вирішили, що набивати його треба чесно, тільки страждання, тільки рандом і тільки злив статистики. Я вам 100 разів казав, що таке враження, що розробники над нами рофлять, так це вже навіть не прикол, так насправді і є, тому режими просто поки що вимикають і не додають в гру. Щоб, так би мовити, всі страждали, всі офігівали, і не було спокою ні в якихось там рейтингових боях, ні в рандомі. Хай йому грати. Вже в цю п'ятницю, а саме 18 жовтня, стартує новий геллоуінський івент. Страшно, да? Сам ледь не всрався. Насправді це типовий івент, де, як завжди, безкоштовно більшість нагород ви забрати та отримати не зможете. Щоб пройти подію, прийдеться купляти додатково ось цю бойову перепічку, як вже було з минулими геллоуінськими подіями, але, якщо чесно, це ще було і в той самій Дюні. І вартувати ця переписка буде приблизно від десь 7-8 баксів. Стартує ціна в залежності, звісно, від того, з якого пристрою ви граєте і де саме будете купляти. Тобто, якщо з iOS, там нібито йде націночка, тому що Apple теж накидує. Через Android ціна інша, і в Steam, якщо я не помиляюсь, теж, можливо, трішечки може відрізнятися ціна. Сам івент матиме назву Вирдуш, а щоб забрати вже колекційний важкий танчик 7-го рівня, теж головну нагороду подію, то треба буде дійти до 20-го рівня івенту. Танчик вже отримав назву Світлоносний, він виглядає прикольно, але по ТТХ, ну, щось таке собі, якщо чесно. Ледь не забув, пам'ятаєте танчик теж Soul Eater, якраз геллоуінський танчик, його запхали, що цікаво, в контейнери. І вже була до цього можливість отримати. Я був трішечки здивований, бо вони трішечки раніше стартанули, чи то була помилка, чи це навмисно було зроблено. Але, як бачите, навіть в цій бойовій перепічці танчик на рівень нижче, що, якщо чесно, ну, виглядає не зовсім цікаво. Або просто вони раніше його додали, Soul Eater, щоб розігріти гравців, і знову-таки впродовж цієї ланцюга проходження цього івенту теж можна буде отримувати контейнери, з котрих, якщо пощастить, можна буде додатково вибити Soul Eater. Щодо самого танчика, мова зараз піде про світлоносний. Він матиме 200 десь приблизно ДПМ, максимальна швидкість 33 км на годину, 270 середні пошкодження, КВН лише мінус 7, корпус досить ватний, пробивається легко, щось він десь там танкує від башти, тому назвати його супер-мега-імбою я не можу. Так, він комфортний, але не супер-жвавий, швидкий, не супер-броньований. Тобто, заради цього танчика щось там ще додатково куплять, ну, я навіть, якщо чесно, не зацікавлений. Ну, як то кажуть, не продано. От тупо не продано. Дивишся на цей танчик і не розумієш, навіщо він тобі потрібен. Навіть для колекції. Тобто, тут така справа, ситуація, як вже було з Ліканом. Коли з'явився Лікан, я думав, він крутий. Але візуал там дійсно крутий. А ось вже щодо геймплею, ігроладу, ну, таке. Срала, мазала, перділа, курва згори летіла.
Також з 18 жовтня по 31 жовтня всім гравцям будуть надходити різноманітні квести, де за виконання котрих можна буде отримувати різні нагороди та додаткову івентну валюту. Вони насправді не складні, тому на виконання дається приблизно одна доба. Тобто, наприклад, приходить тобі квест на 13 забратих фрагів, треба зробити 13 фрагів в рандомі. Ну, не обов'язково в рандомі, як тільки ти зробив 13 фрагів, то ти вже забираєш дві нагороди. По-перше, за 6 фрагів ти отримуєш 3000 оцих ліхтариків. Якраз можна буде один етап івенту геловінського закрити. І додатково ще ти отримуєш шматок фону профіля, котрих теж можна буде поступово збирати і назбирати на цілий фон профілю. Фон профілю матиме назву «Склеп ліхтарів», і мені, якщо чесно, чимось це нагадує історію з Гаррі Поттером, коли, пам'ятаєте, це нібито якраз було чи в п'ятій, чи в шостій частині. Ні, це нібито було якраз в п'ятій Орден Фенікса, і якраз там була схожа локація. Для поціновувачів халяви буде теж подарунок, котрий можна буде забрати безкоштовно. Він з'явиться в грі вже впродовж геловінського івенту. І що ми саме цікаве там всередині отримаємо? А саме всередині нас чекає сертифікат на X10, також там буде обвіз, частина буде кристалика цього, можна буде його якраз повністю зібрати, хто ще не назбирав, я теж не назбирав. І там ще додатково буде івентна валюта. Не можу сказати, що це найкращий, надзвичайний, корисний, суперовий подарунок, але насправді, якщо ви якусь гілку качаєте, то він і непоганий. Я, наприклад, ще Project Murat не прокачав, тому, можливо, X10 саме особисто для мене, щоб збивати якісь ікси, ну, буде непоганим подарунком. До речі, напишіть в коментарі, як вам такий подарунок, і напишіть, чи прокачали ви Project Murat, чи ще ні. А щодо нового прицілу, котрий скоро з'явиться в грі, про котрий я, до речі, розповідав в минулому відео, з'явилася цікава інформація. Тепер, якщо ви когось побачили і хочете його пробити, а потім різко в один момент передумали, то треба або, про це я розповідав, натиснути хрестика, там червоний саме хрестик з'являється, або оця хрестовина, оцей гімпад, котрим ти керуєш танчиком, на нього два рази ти натискаєш, і все, постріл відміняється, постріл вже не працює, ти виходиш з цього снайперського режиму, і вже постріл не відбувається. Це, до речі, досить зручно, це прикольно, це імбово і набагато цікавіше, ніж кудись там пальцями лізти, щоб натискати ще якісь червоні хрестики. Так, поки що цю фічу тестують, так, поки що дивляться, як воно буде краще працювати, так, її буде можливість вимикати в налаштуваннях. Єдине, я не впевнений, що воно так само буде імбово працювати саме в рандомі, у тому сенсі, що іноді ти натискаєш постріл, він не спрацьовує, або там ще якісь приколи, або затримка, інпут лаг, це все-все-все. Я не впевнений, що ти натиснеш два рази і воно буде виходить. І якщо це на СТ не критично і ця фішка для СТ-водів буде прикольною, то при грі на якихось ПТшках, у котрих там, наприклад, КД досить довге, то це буде критично. І особливо, коли ти натиснеш два рази і воно, не дай Боже, не спрацює, це дійсно буде неприємно. І якщо буде такий якийсь в тебе постріл випадковий, це механіка, котру, напевно, ну, не варто буде використовувати. І знову-таки подивимось, якщо все буде працювати ідеально, в чому я, звісно, не впевнений, то подивимось, ще раз подивимось. На цьому в мене все. Пишіть, як вам нова механіка, пишіть, як вам нові події стосовно геловінського івенту, чи цікаво, чи не цікаво. Всіх обійняв ще раз, всім дякую. Приходьте на збори на ЗСУ в п'ятницю, там Іван, до речі, містер Бівер, трішечки там було прохання ще підтримати один збір для його знайомого, пана Євгенія. Їм треба буде якраз в бліндаж придбати хоча б якусь буржуйку, щоб було чим грітися. Сума така, щоб хоча б 1700 назбирати додатково. Тому, будь ласочка, не нехтуйте зборами, приходьте, підтримуйте. Підтримуйте наших захисників. Всіх обійняв, всіх чекаю на зборі. І побачимось в прямому ефірі. Можливо.